Всім доброго дня. Сьогодні 14 жовтня 2020 року. Хочу всіх сьогодні привітати святом Покрови Пресвятої Богородиці. З Днем Захисника України. З Днем Створення УПА. З Днем Козацтва. Виходжу в ефір, тому що Покрови свята в мене почалося з роботи. Сьогодні подув сильний вітер, падав дощ, і я вже з 8 ранку вже налагоджую світла на Сколівському ОТГ. Ну, я тут і працюю. Сьогодні в Сколівому зробили інтернет, зробили багато світла, вже з 8 години на роботі. Зараз при нагоді поїхав в село Ямельницю і виходжу. Тут є батькове, матькове і діл. Тут є проблеми, і є і позитив, і є і негатив. Коротенько, щоб ваш час не забирати. Значить, тут є одна проблема, це дорога на Батькову. Секундочку. Дорога на Батькову, машини буксують, великі ями. Є проблема така, що потрібно машинам, є два питання. Машини забуксовують, треба не на другий їхати, а на перший. Я це питання вже взнавав і з жителями говорив. Тобто і машини набуксовують, і потім тяжко виїжджати. Тобто дорогу сюди треба налагодити на Батькове і сюди на діл. Район мало дає ресурсів, але дає. З дорогою тут допомагає Богдан Домендяк, якому ми вдячні і село вдячне. Про нього говорять. Далі, тут ще є в селі Ямельниці, дорога, значить, я сказав, до початку Ямельниці, дякуємо, напевно, вже районній раді, зробили дорогу супер асфальтом, десь ще 2-3 кілометри на Батькову, Матькову і на діл, потрібно ще асфальт. Тут десь 3 кілометри небагато, думаю, це не проблема. Тут є в селі Ямельниці, в Ямельниці є така ситуація, як така їхня, можна сказати, їхні такі великі каміння, такі, як на селі Лурич. Тобто визначні місця, сюди їздять туристи, сюди їздять багато людей подивитися на ті каміння. Такі самі похожі, як на Лурич, але їх мало знають. Я їх обов'язково в другому відео обов'язково вам покажу. Значить, я зв'язався тут з одним таким активістом, Андрієм Мірчук, який знає, який водить туристів, знає, де ті всі каміння, він мені то все покаже. І ми з ним домовилися, якщо я проходжу на голову ОТГ, ми обов'язково цей туризм будемо тут розвивати. Все, далі, тут є проблема, вуличне повсюди немає, будемо доставляти, але є вже на початку села і десь пройдено. І є ще велика проблема, це вже по моїй професії сьогодні, це є лінія електропередач, багато дерев'яних опор гнилих. Значить, хочу дати відповідь зразу всім з Ямельниці, всім. Я, у нас цього року вже нове керівництво, і нове керівництво мені сказало подати на капремонти лінії. Значить, дивіться, я подав 20 ліній по своєму Сколівському ОТГ, тому що Сколівське ОТГ, я якраз коростю гребенів Сколи, всі села сюди, крім Орова. Я подав на капітальні ремонти. Всі, де є гнилі ступи, всі, де є дерев'яні ступи, так що я подав на Львів, подав на Стрий, на Другобич. Що було від мене, можливо, я це подав. Гнилі ступи знаємо, дорогу ми знаємо, вуличне будемо робити. І туризм розвивати в селі Ямельниця. За рахунок великих камінь. От і все, коротенько, село Ямельниця. Я розказав, скарги найбільше це дорога. Дорога розмивається. Будемо робити, будемо ремонтувати. Ямельниця, ми вас почули, я вас почув. І ще дуже добре хочу сказати, в Ямельниці добрі люди. Скільки ми приїжджаємо по світлі чи по чому, вони нас годують, дають води попити, хліба. Так що тут люди є добрі. Так що Ямельниця, я з вами. І до нових зустрічей. Після 25 жовтня з вами зустрічаємося з Андрієм Мірчуком. Розвиваємо туризм і село Ямельницю повністю піднімаємо, так, щоб всі знали. Все, до зустрічі. Щасливо.